Унікальну і надважку реконструкцію обличчя військового після балістичної травми провели в Ужгороді. Оперували майже 12 годин, працювали спільно. Лікарі з Ужгорода, Мукачева, Києва, Львова та міст США у хірургії обласної клініки імені Новака застосували метод аутотрансплантації. Реконструювали нижню щелепу, використовуючи малогомілкову кістку з ноги, просто замінюючи її анатомічну форму. Фактично створили нову щелепу, аби відновити функціонування рота. Команда із США – це три лікарі: Стівен Ковач, хірург з університету Пенсильванії, мікрохірург Ендрю Баудер з Гарвардського університету та пластична хірургиня Оксана Джексон з дитячого госпіталя Філадельфії. Допомагають спочатку повномасштабного вторгнення. Як рік прожила в Україні, зрозуміла, що українські лікарі достатньо талановиті та освічені, але потребують деякої підтримки, консультування та обміну досвідом саме з оперування після воєнних травм. Адже, мабуть, у запасі чимало важких для виконання операційних втручань. З цими кейсами радо ділимося і стоїмо плече до плеча з українськими медиками, аби рятувати військових. Так виникла ідея співпраці. Спочатку це були онлайн-консультації, потім навчання у Німеччині, а от зараз американські лікарі приїхали в Україну, аби поділитися корисним досвідом з медиками у різних регіонах. Були на Вінниччині, Львівщині, зараз на Закарпатті. Оперували у дитячій лікарні у Мукачеві, наразі у обласній клініці в Ужгороді, де військовий шпиталь. От саме лікарка вийшла з операційної. Цей випадок – масштабне ураження передпліччя через поранення військового, пошкоджено м'язи, які дають можливість згинати руку. Завдяки реконструктивній хірургії відновлюємо цю функцію. Це дуже складно. Суть операції – взяти м'яз з усіма судинами та артеріями і пересадити на передпліччя, аби відновити цю функцію. А ще з'єднати м'язи, вени і артерії з тими, що функціонують у передпліччі. За нестачі тканин взяли ще частину зі стегна. У пацієнта все буде гаразд. Ця функція згодом відновиться. До слова, Оксана Джексон має коріння на Україні. Власне, тому лікарка, не вагаючись, приїхала сюди допомагати рятувати військових. Ми приїхали, адже співчуваємо українцям, які постраждали через війну, отримали поранення. Також розуміємо, що в Україні бракує досвіду саме у цій специфічній галузі – реконструктивній мікрохірургії. А ще ми не просто допомагаємо, а й навчаємо українських лікарів усього, що знаємо. Об'єднала американських лікарів з різних штатів та налагодила ефективну комунікацію і співпрацю з українськими медиками Кірстен Клейкон. Жінка проробила величезну роботу, аби організувати практично весь процес обміну досвідом. Цей конкретно курс спеціалізується на мікрохірургії та пластичній хірургії. У планах розширити кейси за потреби нейрохірургія, торакальна хірургія тощо. Найбільше роботи припадає на логістику, аби безпечно переправляти пацієнтів, також знайти людей, експертів саме у конкретному випадку. На цих моментах найбільше фокусуємось, жодних проблем не виникало. Уся команда, яка вперше фізично прибула в Україну, насолоджується роботою і часом, проведеним тут. Ми побачили, що українські лікарі надзвичайні, добре навчені і треновані, але ж до цього не зустрічались з вибуховими травмами, які дуже важко лікувати. Тому ми тут. Навчатимемо у різних регіонах, де буде потреба. Поміж роботою лікарі захопилися закарпатськими краєвидами, горами, а також традиційною кухнею. Гриби, гриби, голубці, голубці, капуста. Сприяють всіляко такі життєво необхідні співпраці лікарів у обласній владі. Звичайно, важливий зараз приїзд американських хірургів для нас, тому що кількість операцій, які в нас відбуваються в області, а це більше 100 операцій в день, дає нам можливість зараз не тільки провести ці вдалі операції, але й перейняти досвід, досвід, якого зараз нам не вистачає. І тому ми вдячні і думаємо, що цей приїзд буде вже системним, і той досвід, який будуть отримувати наші хірурги, буде надзвичайно для нас хорошим досвідом. Щиру подяку та вдячність за титанічний труд медикам висловили за круглим столом, вручили презенти та відзнаки. Ви у нас вже такі герої, просто ви про це не знаєте. You are a hero here, but you don't know about that yet. Я би хотів вам вручити цю подяку від лікарні, тому що ви неймовірні, так? This... Мирослав Білецький каже, це тільки перші кроки і залучення медиків різних країн світу до порятунку наших захисників.
Ми максимально це підтримуємо, організовуємо з нашого боку різні заходи, які можуть прискорити ці приїзди, і не тільки американських лікарів, також ми над тим працюємо, щоб зараз і європейські лікарі приїжджали на Закарпаття і надавали нам практичну допомогу в таких складних операціях, які відбулися за цей тиждень. Співпраця медиків плідна та ефективна, триватиме до перемоги, запевняють лікарі, а потім ще й у реабілітації допомагатимуть.